Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам запропонувати приготувати ось таких два яскравих салати із редисом. І для першого салату нам знадобиться, відповідно, редиска. Я вже її помила і прибрала ось хвостики. Помідорки ось такі невеличкі. Я брала коктейльні, можна взяти черрі. Шматочок улюбленого твердого сиру. Чорні маслинки. Невеличкий ось такий солодкий перець, 2-3 зелених цибулинки і улюблений мікс салату. Для початку редиску я буду нарізати ось так навпіл, а потім тоненькими на півкільця. Нарізану редиску перекладаю у салатник. Тепер буду нарізати перець. Я вже його очистила. Нарізатиму соломкою, тому для початку ось на такі смужечки поріжу. І далі ось нарізаю такою тоненькою соломкою. Цибулька буду використовувати як білу, так і зелену частинку. Буду її ось так миленько подрібнювати. Твердий сир нам потрібно буде нарізати невеличким кубиком. Ось так на пластиночки. Так, соломкою. Ну і далі буду нарізати кубиком. Помідорки я буду нарізати ось так навпіл. І оскільки в мене коктейльні помідорки, то я буду кожну половинку розподіляти на ще 3 частинки. Якщо будете використовувати черрі, то достатньо буде просто на 4 частинки помідорку розділити. І лишилося порізати оливки, їх я просто ось так навпіл розрізаю. Салат я до смаку солю, можна додати, звичайно, ще якихось приправ, хто любить. І додаю оливкову олію, десь 3-4 столових ложечки. Все перемішую. Для другого варіанту салату нам знадобиться знову ж таки редиска, 2 відварених яйця, середній свіжий огірочок, 2 або 3 зелених цибулинки і рукола. І для першого варіанту, для цього салату редиску нам потрібно знову ж таки нарізати тоненькими півкільцями. Так само півкільцями я буду нарізати огірочок. Далі буду подрібнювати зелену цибулю, так само використовую як білу, так і зелену частину. І останніми нарізаю яйця відварені, ось так навпіл. Далі кожну частинку ось так навпіл. І приблизно ось так кожну ще 3 рази. Салат я знову до смаку свого солю. І додаю оливкову олію. І лишається все акуратно перемішати. Такі в результаті яскраві та чудові салати у нас вийшли. Кожен смакує по-своєму і кожен може стати як самостійною стравою, так і доповненням до основної страви. А на сьогодні в мене все. І я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім хочу побажати злагоди та миру. І зустрінемось з вами в наступних відео.